Олексій Гончаренко, шановні друзі, надзвичайно важливий законопроект 9142. Значить, це законопроект, який говорить про право на демобілізацію тих, хто відслужив 18 місяців, мобілізованих безпосередньо, тих, хто пішли добровольцями. Надзвичайно важлива тема. На жаль, цей законопроект вже з березня місяця лежить в Верховній Раді, не розглядається. Дуже важливо його внести, дуже важливо мати дискусію щодо цього питання. Можливо, це буде інший термін, але дуже важливо для нас визначитися, що все-таки є вихід. А то сьогодні ситуація, що вхід є, в Збройні Сили виходу немає. І це неправильно. І не можна витягти війну на плечах одних тих самих людей. Ми не знаємо, скільки вона буде тривати ще. Дай Боже, швидко буде перемога, але може рік ще, може більше. І нам треба визначити термін, коли люди, які віддали вже своє батьківщині, зможуть піти. Прошу внести цей законопроект в наш порядок денний. 9142. Зараз будь-хто, да, чоловіки, жінки, можуть доволі легко потрапити в бойові дії, да, ну, в Збройні Сили України. Ті люди, які пішли з першою хвилею, другою хвилею, вони знаходяться в дивному стані, бо зайти там вони зайшли в ЗСУ, от, а варіантів вийти у них всього три. Це або смерть, тюрма, або дуже серйозне каліцтво. Думаю, я не зроблю відкриття, якщо скажу. Люди, які зараз воюють, розуміють, що їх принесли в жертву і списали. Бо термін служби не обмежений нічим, і ніхто не збирається його обмежувати. Це дуже сильно демотивує, як би, йти в армію, бо людина, яка як-то психічно здорова, да, вона розуміє, що вона піде в армію, і для неї як би, життя закінчиться. Піти воювати – це сісти довічно. Без вини, без провини. Без статті. Ну, це велика проблема для військових. Тому що, як мені сказав там один з моїх командирів, да, 10 років буде йти війна, ти 10 років будеш у війську. А як же моє життя? Я не кріпосний, як би, не проклятий. Мої діти періодично питають мене, і цілком адекватно, коли ж вони зможуть побачити тата. Адже протягом цього часу в нього не було ані ротації, ані відпустки. Тобто я вважаю, що я свій борг, да, свій обов'язок перед державою виконав. Потрапив на війну я давно, я ще в АТО приймав участь декілька років. 24 лютого я не бачив просто іншого як би, ну, варіанту. Я боєць, старший солдат Збройних сил України, 47-ма окрема механізована бригада. Мінієв Роман. Я люблю, вмію, практикую. Я навчений боєць. Була маленька затримка там в тиждень, поки я вивозив сім'ю за кордон, дітей своїх малолітніх. А от після цього, як би, я пішов на війну. А наступ ми з дітьми зустріли на Закарпатті. Мого чоловіка був білий квиток, абсолютно чесно отриманий. Звичайно, там на Закарпатті, коли почався наступ, мій чоловік пішов до військкомату і сказав, хто він, звідки, як тут опинився тощо. Але все військкомат не цікавило абсолютно. А порішати, як нам запропонували, не цікавило мого чоловіка. Ну, хоча б тому, що він з Луганська, мої батьки з Маріуполя, ну, тобто зрозуміло, що нам воно все болить. Мобілізували, мій чоловік пішов, а оскільки за формальною освітою він радіотехнік, то потрапив до ППО. І робить свою справу, робить її добре вже близько 16 місяців. Ми з дітьми виїхали за кордон до Великої Британії. Тут я працюю близько року, і діти теж вчаться в школі, а чоловік воює. 17 числа ми вступили в бій. І я отримав множинну контузію, сильно вдарило по очах, я зараз сліпий на праве око, лівий майже бачить. Ну, зараз на лікуванні як би, знаходжуся на реабілітації. Протягом всього цього часу, поки чоловік воює, мої діти перебувають на моєму виключно утриманні. Тому що все, що платить наша держава звитяжним воїнам, звитяжні воїни мусять просто вкладати, інвестувати,
витрачати на те, щоб робити свою службу добре і в те, щоб продовжувати свої звитяги. Наприклад, немає транспорту, щоб возити групу на завдання. А літаєш, от що зробиш? Чоловік звертався і до колишніх колег, і до волонтерів, ну, звичайно, і до свого керівництва, але справа так і не було вирішено. Тобто все, що він міг зробити для себе і для своїх хлопців, тобто він взяв і купив цей транспорт за свої гроші. За ті гроші, які мали би піти на забезпечення його дітей, на те, щоб моє життя стало легшим. Я знаю, що в такій ситуації перебуває дуже багато жінок, мам, дружин, коханих, сестер, дочок. Вони купують, тягнуть, надсилають ті інструменти, техніку, форму, аптечки безкінечно. Все це витримати можна, якщо я, мій чоловік, мої діти, ми всі знатимемо, навіщо ми це робимо і коли це закінчиться. Я не кажу зараз про терміни війни, коли це закінчиться саме для нашої родини. Ми, я, мої діти, от ми хочемо, щоб ми знали, що за 18 чи за 24 місяці служби наш чоловік і наш тато, він матиме реальну, законну можливість демобілізуватися. Треба прийняти закон, щоб українці більше хоче йшли до війська, треба вказати їм граничний срок, скільки він буде пробувати на військовій службі. Є лише три законні способи демобілізації. У труну, у в'язницю або на важку інвалідність. Це для багатьох неприйнятно, ну я їх розумію. І тому треба щось з цим робити на законодавчому рівні, щоб людина бачила граничний срок свого перебування. Потрібен закон, який урегулює питання і встановить терміни служби у військовий час. Під час війни, власне. Наприклад, це може бути рік для тих, хто в окопах. 18 чи 24 місяці для тих, хто воює в тилових частинах. Причому там же ж якби, ну, не говорять, що там типу, от, пройшло 18 місяців, да, якби, і всіх звільнили. Просто ти маєш право подати рапорт на те, щоб звільнитися з армії. Тобто можна волнами їх звільняти, там, чи якісь там штуки, да, там, або там приймав активну участь в бойових діях, в першу чергу мають право звільнитися. Або хто отримав там поранення чи каліцтво, але недостатньо серйозне, щоб його звільнили з армії. Їх в першу чергу теж давати їм можливість звільнитися з армії. Або просто повернутися до відносно мирного життя, до родини своєї основної професії. І, зрештою, можливо, навіть виїхати за кордон, хай тимчасово, щоб відновити мізки. Повірте, це дуже важливо, і це дуже нас би підтримало. Бо ну, зараз ситуація така, що двері є на вхід, а виходу немає. І ти просто тупо... багато хто відчуває себе, що він опинився просто в пастці. От. І ну, якби, я прекрасно розумію, чому люди, у яких там бізнес, діти, сім'ї тут залишаються в Україні, і чому вони не йдуть до війська. Виникає природне питання, чому ж цього не розуміє, чи вдає, що не розуміє наша влада? Вона що, не бачить навіть такого простого парадоксу, як те, що очікувати від одних і тих самих людей якихось звитяг на фронті і рабської покірності, це навіть якось наївно. Я думаю, що все вона розуміє, все усвідомлює. Просто це чисто людська така властивість. Часто замести під килимок сміття набагато легше і простіше, ніж влаштувати генеральне прибирання. От поки воно не накипіло, і не будемо чіпати. Це як з обіцянкою шашликів, яку, я думаю, всі ми пам'ятаємо. Тому що, як мені сказав там один з моїх командирів, да, 10 років буде йти війна, ти 10 років будеш у війську. А як же моє життя? Я не кріпосний, якби не проклятий. Тобто я маю право на нормальне життя. Тобто я вважаю, що ну, я свій борг, да, свій обов'язок перед державою виконав. Я самостійно прийшов.
бігав по цих військоматах, дзвонив всім, кому можна, кому не можна, щоб мене взяли, ну, боронити країну. Да? Тобто я прийшов, якраз Київ майже оточили. Я був впевнений, що будуть міські бої, і я прийшов подорожче продати Київ. Але головна причина, чому влада ігнорує це питання, вона проста і цинічна. Воює, ну, нехай мільйон людей. А залучені в це, от так, щоб насправді, щоб не можна було з цього вийти, ну, нехай 3, 4, 5 мільйонів. Це найближчі родичі. Це батьки, партнери по шлюбу, діти, можливо, брати, сестри, кохані, в кого як. Це, відверто кажучи, 15-20% нашого суспільства. Тобто, очевидна меншість. І на цьому, я думаю, тримається той самий тонкий непроговорений компроміс між владою і народом, який зараз існує. Тому що більшості і так нормально. Бо чим довше воює цей самий мільйон людей, тим менше ризик, що прийдуть саме по них. І я не знаю, як ви, а я скажу от від себе. От я дружина воїна. Я не відчуваю свого морального права засуджувати чи критикувати таких людей, які уникають мобілізації, чи ховаються, чи намагаються сховати своїх близьких. Тому що вони можуть подивитися на приклади своїх теж рідних, сусідів, колег, які туди таки пішли. От на мене можуть подивитися. І ці люди, вони просто скажуть собі, ну я що, ідіот? Піти воювати – це сісти довічно. Без вини, без провини, без статті. При цьому, що доведеться забезпечувати себе всім, доведеться позбавити свою родину часто до засобів до існування. А потім, якщо, не дай Боже, прилетить, а рано чи пізно прилетить, то людина просто не хоче змушувати рідних себе ховати або там побиратися по якихось фондах на протези. Тому що коли військово зобов'язаний, і його близькі, головне, знатимуть, що крізь жорна ЗСУ він може пройти, вийти звідти живим, зберегти своє життя і зберегти честь, отаку застарілу штуку, яка теж іноді для когось важить, українці, я вірю, вони не боягузи, не падлюки. Просто коли йдеться про такий вибір, який зараз, ну, будемо відверті, існує перед людьми, бути боягузом і падлюкою, чи бути ідіотом, ну, як сказав наш безумовно народний президент, мені 42 роки, і я не лох. Тепер про те, як змусити ухвалити закон. Перше, потрібно створити фон, писати в соцмережах, говорити про це з людьми. Коли ми всі будемо це робити, кожен на своєму рівні, на свою аудиторію, то за деякий час наші спільні зусилля, вони можуть принести плід. Бо поки ми мовчимо, проблеми нема. Друге, необхідно звернутися до депутатів. У кожного з нас він є. Цього депутата потрібно знайти. Прийти до нього на прийом, написати йому листа, або от під час зустрічі, депутати ж іноді влаштовують зустрічі, підняти цю тему. Третє. Це робота з міжнародним співтовариством. Звучить це страшно, але насправді цілком реально. Треба знов-таки доносити проблему, говорити про неї. От хтось із вас, наприклад, має контакти, виходи на військових консультантів від наших партнерів. Хтось за кордоном міг познайомитися з мером містечка чи села, в якому зараз перебуває. Хтось бере участь в міжнародних конференціях, доповідає на них чи бере участь. От слід говорити, озвучувати проблему, хитати її якось. І рано чи пізно цей сигнал, на якому б рівні ми його не запускали, він свого часу підніметься на той рівень, де є люди, які ухвалюють рішення і які можуть поставити це питання перед і нашою владою. Якщо цих людей переконати, що все це може стати реальним викликом, в тому числі і для їхніх країн, і для їхніх власних репутацій,
то питання демобілізації воїнів вони піднімуть і поставлять перед нашою владою. І тоді, за наявності суспільного тиску всередині країни, за наявності тиску від міжнародних організацій, від наших партнерів, влада буде змушена діяти.